В останню путь провели сьогодні в Орловщині старшого лейтенанта поліції Дарвіна Потуданського. Він трагічно загинув 19 червня під час затримання підозрюваного у розбійному нападі. Той кілька разів вистрелив у правоохоронця, але смертельно поранений поліціянт все ж встиг відібрати зброю та одягти наручники на зловмисника. Руслана Козиряцька продовжить. До обіду у селі Орлівщина життя наче зупинилося. Сотні троянд, екіпажі поліції та сльози навіть у чоловічих очах. У центральному храмі села Святопокровському прощаються з Дарвіном Потуданським, який трагічно загинув 3 дні тому при затриманні підозрюваного у розбійному нападі. Йому було лише 30. Про службу в поліції він мріяв змалечку. Цілеспрямований і стриманий. Так відзивається про загиблого колеги. Нещодавно його підвищили по службі. На посаді оперуповноваженого Шевченківського райвідділу Дніпровської поліції він встиг попрацювати лише 10 днів. Головний розиск – це еліта поліції. І сюди беруть тільки лучших. Тому він був лучший, його і взяли. Поліцейські, вони зараз знаходяться на необ'явленій війні, де враг не видів і погибають. І це, так сказати, лучший примір для молодих поліцейських. Загартовувати характер майбутній поліціянт почав ще у дитинстві. У секції греко-римської боротьби, кажуть його друзі по спорту та тренер. Сьогодні всі вони прийшли провести Дарвіна в останню путь, як і однокласники. Посмішка в нього дуже гарна. І він такий відкритий, сонячний хлопець. Я не кажу, що там, знаєте, він був ідеальний. Але як в залі, там вони всі емоційно, здорово. Ми буквально недавно зустрічалися, збиралися з однокласниками, і хто б мог подумати, він був жизнерадосний, він був добрий, відзивчивий мальчик. Для нас це дуже велика потеря, для кожного із нас. 19 червня Дарвін Потуданський з 2 колегами затримали підозрюваного у скоєнні розбійного нападу в центрі Дніпра. 49-річний нападник, погрожуючи потерпілому зброєю, заволодів великою сумою грошей. У відділок їхали на автівці затриманого, там він зміг дістати пістолет та почав стріляти. Дарвін прикрив собою напарника, проте сам дістав смертельні поранення. Наступного дня відбувся суд, нападника заарештували. Підозрюваному пред'явлено підозру за статтею 348 – умисне вбивство працівника поліції, а також буде притягуватися за статтею «Розбійний напад». Зловмиснику загрожує до 15 років за ґратами або довічне ув'язнення. Указом президента України Дарвін Потуданський нагороджений орденом мужності. Руслана Козиряцька, Сергій Файзулін. Новини на Д1.